Доброго дня всім патріотам України, а також прихильникам здорового глузду. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Сірко Івана Дмитровича, дуже видатну постать в історії України. Як гадаєте, що Сірко робив у Франції, чекаючи оплати від Мазаріні? От як гадаєте, пиячив? Гудельбасив? І отут я був шокований відкриттям. Іван Сірко читає в Сорбоні лекції латиною. Лекції з історії Польщі та Русі України. Лекції латиною в Сорбоні. Вчить французьких студентів. Шок, чесно. Я був дуже шокований. Сірко Іван Дмитрович – найславетніший кошовий отаман Запорозької Січі, родом з міста Мерефи сучасної Харківської області. За іншою версією – з Поділля. Національний герой Франції. Так-так, ви добре почули. Національний герой Франції, який не програв жодної з 244 битв, у яких брав участь. Кошовий атаман Іван Сірко – унікальна видатна особистість. Талановитий полководець лускав неприступній фортеці, як насіння. Обирався козаками, а козакам точно як нам спробує догодити, 12 разів. 12 разів він обирався кошовим атаманом. Перший політичний в'язень, якого запроторили в тюрму в Сибір, якого на вимогу європейських країн російський цар повернув із Сибіри на Січ. Турецький султан так боявся Сірка і його походів, що видав указ у всіх мечетях молитися про смерть українця. Сірко з українським козацьким військом допоміг завершити в Європі 30-літню війну. 5 років французи не могли повернути свою фортецю Дюнкерк. Найняли Сірка з козаками за високу плату, з умовою Сірка, що французи не будуть вмішуватись. 2 дні козаки ходили навколо фортеці, вивчали місцевість і розробляли план. На третій день козаки взяли фортецю за кілька годин без єдиного пострілу та повернули її французам. Мушкетери вигукували «Віват!» козакам і підкидували свої капелюхи. Сірко поселився в Парижі і сказав: «Нікуди не поїду, доки не заплатите». Французькі гвардійці дорікнули Сірку, що вони воюють за честь і славу, а козаки за гроші. Відповідь прозвучала миттєво. Кожен воює за те, чого йому бракує. Через 132 роки після смерті Сірка його мощі використовував фельдмаршал Кутузов перед Бородинською битвою 1812 року, щоб надихнути російську армію. А у 1966 році президент Франції генерал Шарль де Голь поклав квіти до пам'ятника великому українському козаку в Києві, який у 1646 році допоміг французам зробити те, що було не під силу 4 мушкетерам короля з роману Олександра Дюма. Німецькі джерела називають його Цирка, росіяни – Сірко, французи – Сіро, турки і татари – Урус-Шайтан, руський чорт. А туркені, матері, лякали своїх дітей його ім'ям. Насправді Сірко – це козацький псевдонім, що означає «вовк». Коли ж ми вже почнемо вчити свою історію? Я питаю вас, коли? Якщо вам подобається моя творчість, прошу, розповсюджуйте мої ролики, пишіть коментарі, тисніть вподобайки, а я вам кажу до побачення.